Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити. Інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я, Вікторія Андрушків, на початку коротко про головне. Патрульні разом із представниками митної служби і Укртрансбезпеки перевіряли законність перебування автомобілів на єврономерах на території України. У Миколаївській області 32 правопорушника отримали постанови за перевищення швидкості. Сьогодні біля Кабінету міністрів у Києві учасники мітингу профспілок України вимагали підняти зарплати та пенсії. У середу, 17 жовтня, на перетині вулиць Садова та Нікольська патрульні разом з представниками митної служби і Укртрансбезпеки перевіряли законність перебування автомобілів на єврономерах на території України, зокрема у Миколаївській області. Правоохоронці зупинили автомобіль «Форд» і «Мазда» на єврономерах. Автомобіль «Форд» рік знаходиться на території України не зареєстровано. Пожалуйста, держите. Согласно данного документа установили, что ваш автомобиль незаконно находится на территории Украины. Далее с вашим, в отношении вашего автомобиля будут производиться разбирательства сотрудниками таможенной службы. Все, мы услышали. Спасибо большое за понимание. На сьогоднішній день у Миколаївській області 32 правопорушника отримали постанови за перевищення швидкості. Контроль швидкості в Миколаївській області відбувається на автомобільній дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ з 64 по 126 кілометр. Відповідно до частини першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більш як на 20 км за годину накладається штраф у розмірі 255 гривень. Згідно частини 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні порушення перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більш як на 50 км за годину штрафується в розмірі 510 гривень. Нагадаємо, що в Україні з 8 жовтня 2018 року в місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг міжнародного значення патрульні поліцейські почали використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів пристрої вимірювання швидкості ТРУКАМ. Підняти зарплати та пенсії вимагали сьогодні біля Кабінету міністрів учасники мітингу профспілок України. На акцію з'їхалися учасники з різних регіонів. Зі сцени організатори повідомили, до протесту долучилися близько 20 тисяч людей. Патрульний поліцейський, що чергував на місці кореспонденту Суспільного, розповів, станом на 10-ту ранку представників профспілок під будівлею уряду було близько 4 тисяч. Чекали на прем'єра Володимира Гройсмана. Хотіли, щоб він відповів на їхні вимоги. Акцію почали в парку Шевченка, звідти ходом пішли до Кабінету міністрів. О 13-й годині акція завершилася. Урядовці до представників профспілок не вийшли. Приїхали в першу чергу висловити ряд вимог до нашого славного уряду, який реально вже забув про працівників освіти, забув і про охорону здоров'я, теж з нами є працівники. Реально загралися до такої степені, що люди вже не витримують як від тарифів в першу чергу, так і від розміру заробітних плат, які на сьогоднішній день не відповідають не тільки європейським уже стандартам, але й реально посідають подеколи останні місця і серед країн світу. Подробиці події дивіться о 19:00. У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради підрахували, що розмір збитку від розламаних лавок і урн на вулиці Шкалова склав близько 50 тисяч гривень. Про це на своїй сторінці у соцмережі Facebook повідомив начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Володимир Корчагов. Перший заступник начальника департаменту Олександр Брижатий написав заяву поліцію з проханням розслідувати випадок вандалізму і змусити порушників відшкодовувати збиток в розмірі 49 тисяч 283 гривні. Нагадаємо, що вчора у Миколаєві на вулиці Чкалова поламали 8 лавок і 4 урни. Лікарі розповіли про стан 5-місячної дівчинки, батько якої провалився в колодязь, а сама дівчинка впала обличчям на землю.
Вчера к нам обратились родители за помощью. Вчора до нас звернулися батьки за допомогою з дитиною п'ятимісячною. У зв'язку з падінням дитини з висоти близько 1,5-2 метри. Травмована дівчина напередодні, 2 дні тому. Дитина була обстежена, ніякої важкої черепно-мозкової, внутрішньочерепних травм ми не знайшли. Тільки зовнішні садна із забиттям яких тканин. Дитині була надана перша невідкладна допомога. Дитина була з рекомендаціями відправлена додому, до свого дільничого лікаря. На подальший догляд і лікування. Ці травми можуть бути достатньо серйозними при падінні з такої висоти, особливо маленьких дітей, пов'язаних з анатомічними особливостями. Голова дитини завжди трохи важча за тулуб. І тому діти, на жаль, у відмінності від дорослих, завжди летять та падають головою вниз. Травми можуть бути достатньо серйозними. Тому, в принципі, батьки звернулися, дитина була обстежена і ніяких пошкоджень не виявили. Нагадаємо, 15 жовтня в Корабельному районі Миколаєва на вулиці Океанівській, 22, колишній Артема, Євген Бойченко провалився у колодязь. Його 5-місячна донька впала обличчям на землю. У чоловіка травмована нога. Люк замінили на новий співробітники Миколаївводоканалу на наступний день після події. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич хоче, щоб чиновники, депутати і поліція організували перевірку пунктів прийому металобрухту і дізналися, де приймають кришки люків. Про це він заявив під час постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства у вівторок, 16 жовтня. Він доручив департаменту протидії корупції створити робочу групу з чиновників, депутатів і представників поліції і провести ряд раптових перевірок пунктів прийому металобрухту. У понеділок, 22 жовтня, стартує всеукраїнська акція «Намалюй життя в любові. Україна», мета якої – протидія поширенню інформації про продаж наркотиків на вулицях українських міст. Громадська організація «Альтера Плюс» запрошує миколаївців приєднатися до цієї акції. Учасники будуть зафарбовувати на міських будівлях і парканах написи про продаж наркотиків, роз'яснювати людям наслідки вживання наркотичних речовин. Початок акції о 9:00 біля мерії на вулиці Адміральська. З собою потрібно мати фарбу і рукавички. Зустрінемось з вами у цій студії вже о 19:00. Дочекайтеся, я з вами прощаюся і бажаю вам гарного вечора.